Розслідувальна група з незалежних російських блогерів під назвою «Conflict Intelligence Team» повідомила про перекидання російської техніки зі Смоленської до Брянської області. В своєму телеграм-каналі вони опублікували відеосюжет французьких журналістів, які побували в населених пунктах Клинці та Климово Брянської області, що знаходяться за 45 і 13 кілометрів від кордону з Україною відповідно. Там журналісти зняли кадри, на яких Росія стягує військову техніку. В свою чергу, самі розслідувачі зазначають, що облаштування польових таборів та стоянок у цьому районі розпочалося ще минулого року, проте останніми тижнями активність у Клинцях та Климовому відновилася.